Викриття тижня – історія загадкового героя київської прес-конференції, який розповідав про вибухівку і озброєних радикалів. Парубок планував здивувати журналістів історіями про лютих терористів. Натомість таки здивував власним темним минулим. Хлопець виявився росіянином, якого на батьківщині розшукують за вбивство. Молодий хлопець з'явився перед журналістами, аби розказати страшну історію про зброю та вибухівку, що їх має правий сектор. Каже, начебто сам у цій організації пробув тиждень. Мовляв, відвідував і таємничий п'ятий поверх будинку профспілок. Тепер, говорить, хоче розповісти всім про українських радикалів. Це не та організація, куди я їхав. Я думав, що вони борються за Європу. Як це... А ти читали заявлення? Вони за Європу ніколи не боролись. Ну, они же выступают в Майдане. В Майдане, да, за Европу не борются. Да, я ехал для того, чтобы как-то, за будущее страны побороться. Хлопець говорить чистою російською, але хто він і звідки – не каже. Демонстративно показує український паспорт. Щоправда, затуляє рукою ім'я і одразу ж провалює елементарний тест від журналістів. Назвіть обласний центр Волинської області, будь ласка. Волинської області? Столиця Волинської області. Какого провокатора? Столиця Волинської області, скажіть, будь ласка. Волинь. Так ви ж не з України, для чого ви не розумієте? Я з України. І вже незабаром з'ясувалося, він таки росіянин. Хлопець з Самари Богдан Поночовний. Більше того, на батьківщині його звинувачують у вбивстві. Ще 2010-го він встромив ножа в око чоловікові та втік із Росії. Про цю історію тоді писала місцева «Комсомольська правда» й оприлюднила його фото кількорічної давнини. Російські журналісти тоді зазначали, що батько втікача – співробітник самарської поліції. Нині самарська комсомолка впізнала героя своїх статей у таємничому парубкові з України. Знають його і черкаські фанати «Динамо». Пишуть, що хлопець останні кілька років жив у Черкасах і наводять його фото в соцмережах. Подался в бега и осел в Черкасах. Там прибился к местной околофутбольной движухе, представлялся Дмитрием, хотя реальное имя Богдан. Называли в Черкасах его Киса. Потом от движухи отплыл, начал барыжничать наркотой и, судя по всему, употреблять. А такие люди – идеальная почва для работы и манипуляций. Яким чином цей хлопчина опинився в Україні? Як отримав український паспорт? І чи знають українські правоохоронці, що він перебуває у розшуку за вбивство, ми запитали в українського МВС. Інформація про цього хлопця також зараз перевіряється нашими працівниками, щоб з'ясувати, чи дійсно воно перебуває у розшуку. Якщо перебуває і знаходиться тут, на території України, зрозуміло, що ми будемо вживати заходів щодо затримання. Відповідний запит ми надіслали й до прес-служби МВС Росії. Там поки мовчать. Ірина Винокурова, Андрій Герко, НТН.